Літаки Ан-2, які базуються на аеродромі міста Хмельницький, буде оброблено площа 9,5 тисяч квадратних кілометрів із застосуванням більше 230 тисяч доз вакцини. Відповідно до методичних настанов і зв'язку з тим, що у нас чисельність червоної лисиці, яка є основним збудником сказу в дикій природі, перевищує, набагато перевищує її норму, нас буде застосовуватись понаднормова кількість вакцини. Якщо, наприклад, по методичних рекомендаціях це 20 доз на квадратний кілометр, нас буде застосовуватись від 28 до 35 доз. Велике маємо прохання, якщо хтось побачить, що літак скидає якісь приманки. Як побачить приманку, не зачіпати, не заносити їх в населені пункти.